Дракони здобули феєричну домашню перемогу. У 14-му турі ВІБЕТ Екстраліги народний футбольний клуб «Ураган» на власному майданчику приймав команду МСК Харків. На початку гри молоді харків'яни дали бій досвідченим ураганівцям, а в одному з епізодів господарів навіть врятувала поперечина. Команда Харків продемонструвала, заради чого вони заявились в Екстралігу. Молода, амбітна команда і перша половина першого тайму, взагалі абсолютно рівна гра. І перевага по моментах, саме таких гострих моментах, була на боці харків'ян. І 2-3 контратаки вони мали, де дуже нам би було не переливки, якби ми пропустили ці голи. Але знайшовши свою гру, дракони вже у першому таймі забили двічі. Відзначилися Петро Шутурма та Микола Грицина. Утім, на думку наставника «Урагану» Максима Павленка, саме третій забитий м'яч у виконанні Назара Шведа надав команді впевненості попри спротив харків'ян. Адже у заключні 10 хвилин гри у ворота суперників залетіли ще 4 голи. Спершу на 34-й хвилині відзначився голкіпер «Урагану» Юрій Савенко, а за 2 хвилини ворота розпечатав Михайло Грицина. Довів рахунок до розгромного Станіслав Моспан, який відзначився двічі. Незважаючи на такий рахунок, вважаю, що команда суперника напрацювала не на один гол і такої переваги не було. Просто реалізація вже в кінці була на найвищому рівні. До речі, у цьому поєдинку керманич «Урагану» загравав і третю ігрову четвірку, складену з молодих гравців. Бажання є, є майстерність, потрібен час для того, щоб вони це втілювали в голи. Було певне хвилювання, що завадило їм сьогодні реалізувати ті моменти, які були, показати свої найкращі якості. Подальшому будемо давати їм більше часу. Але хотілося, щоб вони, виходячи на майданчик, думали, як проявити себе з якомога найкращої сторони. На думку наставника МСК Харків Станіслава Гончаренка, його підопічні, попри рахунок 7-0, провели непоганий поєдинок. Адже суперник не був найсильніший в екстралізі. Вони, хлопці, сьогодні грали на рівні, хотіли грати з такою командою, гарною такою командою, на мій погляд, найкращою, яка несе футзал найкращий в країні. Це моя особиста думка. Ми спробували, але не зуміли. У інших матчах 14-го туру «Аврора Клас» вдома була сильнішою за рятувальник 4-2. Хіт у столиці розгромив і найті, забивши одразу 10 голів у ворота львів'ян. Натомість у Рівному «Кардинал» несподівано зазнав поразки від київського «Скаяпу» 2-5. Ще одна зустріч між «Енергією» та «Соколом» була перенесена з питань безпеки. «Ураган» продовжує очолювати турнірну таблицю екстраліги, маючи перевагу у 4 очки над найближчими конкурентами – київськими командами «Хіт» та «Аврора Клас». І саме проти хітівців підопічні Максима Павленка зіграють на виїзді в останньому поєдинку календарного року. Матч заплановано на 28 грудня. Квінтет ураганівців у збірній України. Головний тренер національної чоловічої збірної України Олександр Косенко викликав на найближчі матчі кваліфікації до Чемпіонату світу 2024 15 гравців, серед яких 5 – виконавці з «Урагану». Мова йде про Петра Шутурму, Ігоря Корсуна, Артема Паренюка, Назарія Шведа та голкіпера Юрія Савенка. 15 грудня синьо-жовті прийматимуть збірну Бельгії в Угорщині у місті Берет-Йоуйфало. Початок матчу о 19 годині. А 20 грудня українська команда проведе поєдинок на виїзді зі збірною Польщі у місті Врані. Початок зустрічі о 19:30. Молоді дракони стартували з перемоги на домашньому турі юнацької екстраліги. 11 грудня в Івано-Франківську відбуваються поєдинки другого туру чемпіонату України з футзалу серед команд U15 юнацької екстраліги. НФК «Ураган» представляють у цій віковій категорії підопічні Романа Кіндратєва. Нагадаємо, що після першого туру ураганівці поділяли першу сходинку турнірної таблиці разом з ДЮСШ 4 рівне. І вже у першому поєдинку другого туру господарі здобули впевнену перемогу над Коцюбинською ДЮСШ з Київщини. Підсумковий рахунок склав 5-1 на користь підопічних Романа Кіндратєва. Наступними суперниками юних драконів 12 грудня були Рівненська ДЮСШ-4, а 13 грудня франківці зіграють проти черкаської КДЮСШ-1. Початок гри о 14 годині. Ховерло здобула перемогу над «Київбаскетом» в рамках виїзного баблу чоловічої баскетбольної суперліги. У Черкасах команда Євгена Мурзіна продемонструвала характер та відмінні бойові якості проти іменитих опонентів. Останні 2 хвилини зустрічі розпочалися за рівного рахунку 72-72. Вирішальним моментом у грі став хибний кідок американського легіонера «Київбаскета» Кінгсбі з лінії штрафних. А ось його опонент, форвард Ховерли Ілля Кабацюра, за кілька останніх секунд реалізував обидві спроби та приніс перемогу своїй команді. У складі
складі франківців відзначимо Сергія Старцева та Степана Лесика, які здобули по 19 очок. Ну, по-перше, хочеться привітати усіх наших вболівальників, команду свою привітати, керівництво. Це така важлива для нас перемога була. Ми десь поруч там у турнірній таблиці, тому максимально старались. Не все виходило, особливо там перша половина, дуже багато пропустили, ми не можемо там пропускати 50 очок, для нас це дуже багато. Потім десь друга половина, намагалися зібратися, перейшли в захисті, трохи вийшло десь, може трохи пощастило в кінцівці. Вітаю Франківськ, вітаю команду, вольова перемога, гарно зіграли в захисті. Особливо в третій чверті не програли підбір. Я задоволений результатом, задоволений грою. Попри те, що у наступних двох зустрічах «Ведмеді» поступилися черкаським «Мавпом» та «Старому Луцьку», вони зуміли втриматися у топ-5 турнірної таблиці Суперліги. Утім, можуть піднятися ще вище, якщо Федерація баскетболу України виключить столичний будівельник з чемпіонату. Напередодні кияни, які впевнено йшли другими у чемпіонаті, надіслали листа щодо припинення виступів команди через фінансові труднощі. В регулярному чемпіонаті жіночої баскетбольної вищої ліги відбулися матчі між лідерами першості – командами з Івано-Франківська та Рівного. Місцевий франківськ ПНУ США-2 двічі зіграв проти Рівне ОСД Шор. У першій зустрічі підопічні Юрія Процюка впевнено отримали перевагу впродовж матчу, довівши поєдинок до перемоги з різницею 10 очок – 74-64. У складі переможниць найбільш активною була Анастасія Шепелюк, на рахунку якої 29 очок та 11 підбирань. Але наступного дня рівнянки зробили висновки з поразки і дали бій суперницям. Господарки паркету, поступаючи з 12 очками по ходу четвертої чверті, здійснили справжній камбек та перевели гру в овертайм. Героїні останніх хвилин стала краща бомбардирка вищої ліги Анастасія Шепелюк, яка влучила 2 3-очкові кітки, один з яких на останніх секундах основного часу. Утім, у додаткові 5-хвилинці завдяки серії штрафних кітків рівнянки завершили гру на свою користь 93-86. Команда була досить сильна суперників. Ми старалися, ну, якось так склалося, що ми одну гру виграли, другу ми програли, але нічого, ми будемо старатися і вигравати надалі. Дійсно, дві гри, бо лідерів, якщо в першій грі нам вдалося перемогти плюс 10, то друга гра зайшла в овертайм, в кінці вдалося робити нам камбек, повернутися в гру, зайти в овертайм. Такі ігри прикрашають чемпіонат, я хочу привітати Рівне з перемогою. Боротьба продовжується. Звичайно, висновки ми після цієї гри зробимо. У турнірній таблиці вищої ліги Франківськ та Рівне мають однакові показники – по 5 перемог у 6 зіграних зустрічах. У наступному турі команда Юрія Процюка знову зіграє на домашній арені. 22 та 23 грудня їх суперницями буде столична команда «Каселеї Київбаскет». Будемо налаштовуватись на наступну гру по вищій лізі з «Київбаскетом», яка буде для нас така вирішальна. Нам треба, ми граємо вдома і добре завершити, ну, як то кажуть, цей рік ігрою з «Київбаскетом».